Обережно соціальні мережі. Такий лозунг дуже часто чутно, і це дійсно виправдано. Але мова не лише в тому, що соціальна мережа жере наш час, а в тому, що вона несе цілком реальну загрозу, особливо дітям. Найпопулярніша серед школярів китайська соціальна мережа TikTok, виявляється, не просто збирає інформацію, яку в неї завантажують школярі, а й по-справжньому слідкує за ними. До яких проблем це може призвести та як захистити від цього свою дитину, дивіться разом із малюком. Знімають відео. Ведуть прямі ефіри та обмінюються повідомленнями. Are you listening to me? Нова соціальна мережа TikTok вже стала лідером на китайському ринку і стрімко захоплює інші країни. Кількість користувачів вже перевалила за 1 мільярд і зростає кожного дня. Додаток став хітом по завантаженню у 150 країнах і увійшов до рейтингу топ-100 програм світу. Україна теж у тренді. Проте нещодавно хакерська група Anonymous звинуватила додаток у масовому стеженні та збиранні даних на користь китайської розвідки. Видаліть TikTok зараз. І якщо ви знаєте когось, хто користується програмою, поясніть. Це шкідливе програмне забезпечення, яке використовується китайським урядом для проведення масштабної шпигунської операції. TikTok є продуктом, власником якого є китайська компанія. І відповідно вона знаходиться на території дуже загадкової країни Китай, яка може без перебільшення вважатися першою цифровою диктатурою сучасності. Зокрема, додатку закидають збір інформації про контакти користувача, процесор та серійний номер пристрою, інші завантажені програми, точки Wi-Fi та IP-адресу. Будь-які відомості, які ви надали застосунку, вони залишаються у його власника, у розробника. А ось так, ймовірно, йде збір даних про вашу геолокацію. Будь-який застосунок, який намагається зробити безпечним користування з собою, вивчає пристрій, на якому він встановлений. У самій компанії закиди щодо шпигунства напряму не спростовують. Усю підозрілу активність програми називають просто захистом від спаму. Для цього потрібно обробляти величезну кількість даних для того, щоб ідентифікувати і зробити можливим отримання якогось релевантних відомостей стосовно держслужбовця, його способу життя. Я впевнений, що це можливо. Але це все-таки велика політика і навіть геополітика. Держслужбовцям США та членам їх родини заборонили встановлювати цю програму на телефон. Держсекретар США Майк Помпео заявив, що вони розглядають можливість введення заборони TikTok і інших додатків китайських соцмереж. Тільки якщо хочете, щоб ваша особиста інформація виявилася в руках комуністичної партії Китаю. Побоювання американських законодавців викликає те, що китайські закони зобов'язують місцеві компанії співпрацювати з розвідкою. Сам TikTok недоступний в КНР, але його власник дійсно китайська компанія ByteDance. Влада США вже оштрафувала розробників додатку за порушення закону про конфіденційність неповнолітніх в інтернеті. Додаток звинуватили у зборі інформації про електронну адресу, номер телефону, вік та інші особисті дані. Згідно постанови Федеральної торгової комісії, додаток TikTok оштрафовано на $5.7 мільйонів США за порушення закону про захист конфіденційності дітей. Після скандалу у компанії заблокували можливість публікувати відеоконтент користувачам молодших 13 років. А ось українські експерти хвилюватися не радять. Цінність саме окремих фінансових даних, а навіть кількість коштів, які можуть на цих рахунках перебувати, вона неспівставна з зусиллями, які потрібно витратити для того, щоб такий доступ отримати. І пояснюю, додаток збирає ваші дані, аби показувати таргетовану рекламу.